Аби дитинство було щасливим, а небо мирним, в Міжнародний день захисту дітей івано-франківці поринули в Республіку дитинства. Традиційно святкове дійство організував міський центр дозвілля дітей та юнацтва. Танцювальні і співочі номери, прийоми самооборони, різноманітні конкурси не давали нудьгувати маленьким мешканцям міста. До участі в нашому святі залучаються всі дітки з нашого міста. Участь в конкурсах і розваги беруть всі, хто завітали на площу Ринок. А на сцені виступають обдаровані вихованці нашого центру і талановиті юні спортсмени. Найактивніші гості Республіки дитинства взяли участь у веселих естафетах. Команди формували спонтанно. Щоправда, це не завадило змагальницькому настрою. Навпаки, зміцнило командний дух дітвори. Сьогодні найчастіше було тоді, коли ми котили обручі. Шарами всякими, з водою. З водою. Обливалися всі. Ну, мені не дуже було важко, але весело було. Ми змогли згуртуватися, нам все вдалося. Не минуло свято дитинства і без конкурсів краси. Продемонструвати дівочу красу, довгу косу, вийшли на сцену з десяток юних івано-франківчанок. Наймолодшій учасниці конкурсу Іринці всього 4 роки. Саме їй глядачі віддали перемогу. Ваші аплодисменти Ірі. Упродовж цього свята дітвору розважали казкові герої – Пепі Довга Панчоха та Царівна Несміяна. Разом з талісманом центру дозвілля – Бі-Бабо. Це день захисту дітей, воно для того, щоб, ну, щоб діти веселилися, щоб захищати дітей. Цей день для того, щоб, мені здається, щоб порадувати дітей, бо цей день присвячений для них. Попри святковий настрій, учасники свята не оминули нинішньої ситуації в державі. Зокрема, продемонстрували любов до батьківщини у піснях. Тематика пісень дуже сильно змінилася в дітей. І, власне, є дівчатка такі, що вони навіть інші пісні, крім такі, що за мир, за цілісну Україну, вони інші пісні навіть кажуть, що душа не лежить співати в цей час. Але все ж таки свято, в дітей має бути щасливе дитинство. І ми стараємося в цьому їм допомагати і робити кожен день їх яскравим, щасливим, і щоб вони частіше посміхалися. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.